Вже традиційно загальноосвітня школа номер 9 приймає учасників щорічного конкурсу фахової майстерності. Цього року взяти участь у вчителі року висловили бажання 36 педагогів покровських освітніх закладів. А змагатися вони будуть у 5 різних номінаціях, які, до речі, кожного року змінюються. Кожного року у нас традиційно проходить конкурс «Учитель року». Це всеукраїнський конкурс, але номінації кожного року різні. Номінації визначає саме Міністерство освіти України, і вже десь на початку, у середині серпня, ми знаємо, які будуть номінації, і таким чином ми розсилаємо умови конкурсу, ми розсилаємо номінації на школи, і вже школи вирішують, хто буде брати участь у цьому конкурсі. Варто зазначити, що Покровськ – це єдине місто в області та друге в Україні, де міська влада мотивує педагогів до саморозвитку грошовими винагородами. Залежно від зайнятого призового місця, вчителі отримують премію в розмірі від 10 до 20 тисяч гривень. Раніше за участь у подібних конкурсах єдине, на що могли розраховувати вчителі – це додаткові бали при атестації. Те, що саморозвиток та самореалізація вчителів стоїть далеко не на останньому місці для міської влади, підкреслила і заступниця міського голови Олена Олехнович. Необхідний, як на мене, конкурс. Адже ваша професія, звичайно, творча, і всі ви, безперечно, надзвичайно талановиті. Але дух змагань, мені здається, він дає можливість для поштовху, для розвитку і для того, щоб ви ще більше, ще вищі вершини брали для себе, як для професіоналів. Змагатись вчителі будуть в 5 номінаціях – початкова освіта, зарубіжна література, образотворче мистецтво, історія та хімія. І впродовж місяця на них очікує низка різноманітних випробувань з фахової майстерності. Кожна номінація має 5 конкурсних випробувань. Вони дуже різні. Це майстер-класи, традиційне випробування – це урок, звичайно, воно для всіх номінацій. Але є конкурсні випробування, які відрізняються від одного вже від номінацій. Наприклад, номінація «Хімія» – є таке випробування, яке називається «Хімічний квест», є випробування, яке називається «Хімічний експеримент». Це майстер-класи, це фрагменти уроку, це складання інтелектуальних карт. Перше випробування фахової майстерності – це написання контрольної роботи, тестування за профільними предметами. Аби відповісти на 40 питань, вчителям дали 90 хвилин. А вже у вівторок, 5 листопада, другий етап змагань – підготовка до предмету та складання інтелектуальної карти.